Мінімалка у смартфоні. Оплатити за проїзд у комунальному транспорті Івано-Франківська незабаром можна буде через телефон. Для цього в електроавтотрансі розробляють спеціальну мобільну програму. Якщо досі побачити історію поїздок могли лише працівники тролейбусного депо, то із появою додатку їх зможуть дивитися і мешканці міста. Мобільний додаток був передбачений з самого початку технічним завданням. Просто його розробляють пізніше, після того, як ми запустили систему. Наші програмісти розробляють цей мобільний додаток, який для нас працює. В цьому мобільному додатку можна буде перевірити історію поїздок, можна буде подивитися баланс на своїй карті і можна буде поповнити картку безпосередньо через мобільний додаток. Щоб скористатися таким додатком, його потрібно буде завантажити на свій смартфон, ввести туди номер галки і, аби мати змогу її поповнювати, завантажити у програму також банківську картку. Крім того, кажуть в електроавтотрансі, у подальшому вони хочуть зробити транспортну галку повністю електронною. Пізніше ми плануємо, у нас є попередня домовленість ще з одною компанією, яка безкоштовно нам готова розробити віртуальну картку. Тобто тоді, коли можна буде в цей мобільний додаток поставити свою транспортну картку, і не треба буде мати безпосередньо пластик з собою. Тобто, але це наступний етап, до якого ми приступимо лише після того, як запровадимо сам мобільний додаток. Додаток має з'явитися вже до кінця жовтня. Спочатку він буде доступний лише для користувачів Android, а пізніше розроблять і для айфонів. Тетяна Пасічник, Віталій Магалаті, телеканал 402.